Миколаївські медики рятують життя підлітка, який приходив дороговартісне лікування в турецькій клініці. 17-річний Максим Максимов був невдало прооперований за програмою МОЗ – лікування громадян України за кордоном. Важкий діагноз – пухлина третього хребця – Максиму лікарі діагностували в 16-му році. Це рідкісне захворювання судинного характеру, каже батько хлопця. Ситуація ускладнюється тим, що утворення знаходилось у важкодоступному місці. В київській лікарні Максиму зробили дві операції, однак це не призвело до покращення стану підлітка. Тоді почали шукати клініку за кордоном. Ми обратилися в МОЗ за допомогою по фінансуванню, знайшли клініку. Самостоятельно, правда, искали клинику, нашли клинику, как сказать, бюджетный вариант, потому что было три варианта, они были довольно дорогие. Турецкая клиника, стоимость операции и лечения 54 500 долларов США. Родина потрапила до програми лікування громадян України за кордоном. Хлопця погодилась прийняти клініка Medical Park в Туреччині. До лікувального закладу родина вирушила наприкінці квітня цього року. З великою надією їхали, летіли в Турцію. Професор нас завірив, Сердар Бакіаль Байрак, що він зробить все можливе, прооперує, виправить, поміняє часово поставлену стабілізацію на постійну і удалить радикальна опухоль. Максим понад 6 годин провів на операційному столі, однак після контрольних аналізів та МРТ лікар сказав, що необхідно зробити ще одну операцію – позапланову. Так як лівий нижній винт стоїть плохо, він не тримає конструкцію стабілізуючу, поэтому, а так як у вас система, яку ми поставили, вона стоїть, буде стояти на всю життя, нужно сделать операцию по переустановке этого винта. Но нам ничего не оставалось сделать, мы согласились на эту операцию, на вторую, хотя она была вне плана. Згодом почались проблеми з сечовим міхуром Максима. 4 операції ослабили роботу органу. Шви хлопця погано загоювалися і гноїлися. Після першої прогулянки у візку частина з них розійшлась. Я говорю, скоріше всього, це лікварія, тому що я робив фотографії, відправляв на Україну, консультувався по цьому питанню. Наші спеціалісти говорять, що це більше вірогідно, що це ліквор витікає. Профессор говорит, что если бы это было лекварей, то у него бы не заживал послеоперационный шов длительное время. Но это было сказано, когда прошло 2 недели после второй операции. Побоювання батька справдились, їх підтвердили в лікарні швидкої медичної допомоги Миколаєва, куди Максима направили після лікування в Туреччині. Але це було не найстрашніше. І по заключенням вже наших спеціалістів було шокуюче їх заключення. Они сказали, что 2 верхних винта зашли в спинномозговой канал. И теперь не опухоль давит на спинной мозг, а винты. Про цю шокуючу історію з інтернету дізнався депутат міської ради Євген Римарь. Адже родина потребувала не лише моральної, а й матеріальної та юридичної допомоги. Мене поразило той випадок, що це була державна програма. І молодий чоловік по державній програмі, на яку було виділено порядка 55 тисяч американських доларів, прошел лечение в Турции, и после этого, к сожалению, хирургическое вмешательство не дало тех результатов, которые ожидалось. И мало того, была произведена докторская ошибка. За инициативой Михайла Труфанюка, який весь час допомагав родині хлопця, про даний випадок повідомили поліцію. Зараз до ЄРДР внесено відомості щодо правопорушення. Батько хлопця готує позов до суду за статтею 140 Карного кодексу України «Нанесення шкоди здоров'ю людини». Цьому буде дана правова оцінка. Нас супроводжують в юридичному плані юристи, як на місцевому рівні, це спасибо Ірині Вдовиченко, так и на уровне Киева. И, кстати, папа находится на прямой связи с советником президента и председателем комитета по здравоохранению в нашем украинском парламенте Михаилом Радуцким. То есть эта ситуация, она не брошена на самотек. Турция и Украина находятся в одном юридическом поле по уголовному праву, связанной конвенцией, не помню, когда ее подписали, и точную формулировку, то есть шанс на справедливый исход судебного дела. Я буду контролировать то, чтобы все возбужденные дела полиции дошли до суда, чтобы это не потерялось.
і окажу всяку матеріальну допомогу сім'ї постраждалого. Михайло Трофанюк, який допомагав перевозити Максима з Туреччини до Миколаєва і зараз продовжує надавати всіляку підтримку родині, каже, попри ті умови, в яких працюють місцеві лікарі, є шанс виправити помилки іноземних колег. Нашим докторам не вистачає матеріального ресурсу. Все остальное у них есть. И их уровень, их мастерство, он не то что сопоставим, он превосходит зарубежных коллег. В том числе потому, что приходится работать иногда буквально на коленке. Я надеюсь, что этот сюжет привлечет внимание к областному отделению нейрохирургии. Оно и так находится в приоритете у руководителя БСНП Демьянова. Вот. Но требует большего, что, допустим, один Демьянов дать не в силах. Прооперують Максима всередині наступного тижня, а тим часом Михайло Трофанюк веде перемовини із представниками турецької адвокатури. Вже є юристи, які готові надати юридичну допомогу родині потерпілого. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.